День добровольця відзначили учні та педагоги Івано-Франківщини. Вшанувати мужність та героїзм захисників української незалежності в одній із шкіл міста зібрався повний зал школярів. На виховний захід завітали і самі добровольці. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Незважаючи на те, що День добровольця – свято молоде, встановлене лише минулого року, до його відзначення в Україні ставляться відповідально. З особливою повагою цей день вшановують в навчальних закладах, зокрема в школах, проводячи виховні заходи. Це те, з чим Україна, чому Україна вижила у свій час, розумієте? Як козацький дух, як дух УПА, ця естафета передалася нам на ці століття, і ми, ну, це був би великий гріх, щоб ми зараз цих людей не вшанували, молоді наші, яка росте, багато чого не знає, розказали, що це таке, чому цей День добровольця відзначається. Запросили на дійство і добровольців, кілька з них – батьки учнів школи. Кажуть, такі заходи відвідують охоче, оскільки вважають, що пам'ятати та шанувати подвиг героїв дітей потрібно вчити ще шкільної парти. Для того, щоб дати належне виховання, передати цю естафету, то я дуже вважаю, що доречно це робити, коли наші діти є ще меншими. Ну, вкладати в їхнє життя, в їхню душу, саме любити свій край, любити свою державу, любити свою землю. Добре, що вшановують добровольців, людей, які прийшли добровільно захищати нашу країну, що їх пам'ятають. Самі ж учні розповідають про добровольців та ситуацію на Сході, в класі спілкуються часто. До розмови про це їх також залучають вчителі, проводячи тематичні уроки. Тож діти з пошаною ставляться до добровольців, а юнаки зізнаються – хочуть бути на них схожими. Я хотів би бути схожа на них. Ми це обговорювали на уроках і обговорювали їхню поведінку. На мою думку, кожен повинен знати про ці події, щоб допомагати тим, хто є на фронті, а також шановувати тих, хто загинув. Це свято, думаю, справді є важливим, щоб люди пам'ятали про те, що сталося в Україні, те, як формувалась країна. Після виховного заходу школярі мали можливість поспілкуватися з добровольцями особисто та почути живу історію з перших вуст.